тебе був досвід роботи спочатку на доставці. Це не просто я захотіла стати тут таксистом. Це як рабство. $700 в тиждень. В тиждень? Це заробіток. Це грязні гроші. Виходжу в годині 6 ранку і до вечора, до 12 я працюю. Сумарно, виходить, 16-18 годин в день. Ну, можна розумом поїхати. Ми тут, як робити, запрограмовані. Райончик, де ми от з тобою живемо, це такий гетто. І дочка йде в школу, коли вийшла, коли прийшла. Дома страшно залишати саму. Але якщо можна, я присяду, бо проблеми зі спиною. Потім ти розглядала для себе можливість працювати няною. Антисанітарія. Тараканами, мишами, крисами. Дуже набрала кілограмів. Ну, плюс 10 дуже швидко, менше, ніж за рік. Зараз хочу заглянути, чи це правда. Так, водія нема. Дивись, от я намагалася влаштуватися в Uber Eats. Так, от мій аккаунт. Оце от великий плюс Америки. Єдине, що мені тут подобається, це вже скільки виходить? Я що, стільки заробляю? Друзі, всім привіт! Ну що, таксувати будемо? Якщо чесно, я періодично над цим замислююсь, тому що кредит на тачку сам себе не виплатить. І Аня на рейндж-ровері закачала собі додаток Uber. Та-дам! Ще два документи залишилось завантажити. А кажуть, що в таксі відносно легкі гроші, але й ризики чималі. Але для новеньких, які тільки-но приїхали в Сполучені Штати, ця робота – порятунок. Тож, сьогодні у випуску розпаковка роботи таксистом в США. Погнали! Я зараз знаходжуся в Брукліні, і я приїхала до українки, до Олі. Вона сама з Тернополя, але тут в Америці живе вже 2 роки. З 2 дітьми. Спочатку починала працювати на доставці Uber, а зараз працює як таксі на Uber. І мені дуже цікаво дізнатися про її досвід. Ну, я не знаю, там плюси-мінуси цієї роботи. Наскільки це безпечно, скільки можна заробити. Чи справді це такі, знаєте, легкі, живі гроші. Приїхала от просто під її дім і виявилося, що ми з нею сусідки. Так що знайомлю вас з Олією. Привіт. Привіт. Вже рада знайомства. Як взагалі? Ти тут живеш? Наразі так. Як тобі взагалі Нью-Йорк? Ну, бувало краще, особливо вдома. Але ми всі пристосовуємося до тієї життєвої ситуації, яка в нас є. І тому, лиш би не гірше. Зараз тут. Вже, напевно, не адаптовуюся. Вже, напевно, що адаптувалася. Але до цього, я так розумію, ти поїздила, ти була і в Філадельфії, і в Чикаго, а в Нью-Йорку саме ось рік. Так, осіли ми в Нью-Йорку, тому що Чикаго трошки все ж таки холодно. Потім я попала в Філадельфію. Це не те місто, де б я хотіла, щоб жили мої діти. Різні національності, і менталітет, dark people. І не було там соціуму для моїх дітей. От ми взяли і приїхали в Нью-Йорк з собачкою, з 2 дітьми, з чемоданами. Що ж мені робити? В Філадельфії я працювала на доставці. Uber Eats. Так. Купи піцу, продай піцу, завези піцу. Ну, от так от. Там мене це влаштовувало, так? Тому що рівень життя в Філадельфії на порядок дешевше, ніж в Нью-Йорку, наприклад. Так? Якщо тут там квартира коштує біля $3000, то в Філадельфії ми платили $1400. Ми, наприклад, продуктів купляли там на $160, ну, якась там одна закупка, так? То приїхавши в Нью-Йорк, приблизно за то саме, я вже платила $280. Ну, тому я стикнулася з проблемою, що цих грошей мало. Це перша проблема для доставки в Нью-Йорку. Не вистачає на життя того, що ти заробляєш. А друга дуже велика проблема – це паркування в Нью-Йорку. Для того, щоб вийти за піцею, машину треба десь припаркувати. Ти її припаркував, пішов за піцею, в тебе вже на лобовому склі оранжева бумажка тікет, за паркування там штраф. В перших 2 місяці роботи в мене штрафів, напевно, було десь на 1000 з гаком доларів. Ну, реально. Тому я зрозуміла, що треба щось міняти. Що міняти? Ну, я пробувала клінінг, прибирання. Не сподобалось. Так, важко, спина болить, руки болять, людиною себе не відчуваєш. Другий варіант, чим займаються всі наші жінки, це сидіти або з дитиною бебісітер, або хомотент, так, там, дивитися за старшими літніми хворими людьми. Ой, настільки тут важко і депресивно на початку, що ще коли ти сидиш із старшими літніми людьми і ще там
та депресія. Ну, можна розумом поїхати. Так? Будучи нянею тут, в Бруклінь, ти працювала нянею? Тиждень часу. Для мене це як рабство, ви знаєте? Тому що ти живеш не своїм життям, а настроєм господині, настроєм її, там, чоловіка, настроєм дитини, їхнім графіком. Є варіанти, і кожен вибирає щось для себе. Тому заробляють бебісітери приблизно так само, як і комотенти, біля $20 в годину. Якщо працювати 10-12 годин, це $200 в день. Але в них немає і витрат, так як в таксистів. О, це так, це 100%. Я як тому, драйвер, тому я розумію. Ще не знати, хто більше заробляє. Давай, поки ми біля будинку, зараз ти покажеш і машину, як вона облаштована, і взагалі даш мені поради, чи можу я сама облаштуватися в Uber, що для цього потрібно. Так, це моя, як сказала Аня, друга домівка. Так. Головне її любити і берегти. Так. Я почну трошки з іншого. Давай. Чи можеш ти, приїхавши в Нью-Йорк, працювати на Убері? Можеш. Але це, щоб було для тебе вигідно, це дуже складно. Нью-Йорк – це, напевно, що один зі всіх штатів Америки, де ми не можемо придбати свій автомобіль і сісти просто працювати, скачати акаунт Убера чи Ліфта і працювати на таксі. Ну, от я, дивись, от я намагалася. Намагалася. Значить, влаштуватися, то мені тут експерт-документ, страховку треба ввести буде. Так. Ну і, власне, все, ніби, ні? Ну, все. Потрібно... Activation wait list, тобто я вейт-лісту. Все прекрасно. Тобто що я Uber... очікую. Так, я очікую, але очікувати ти можеш до кінця свого життя. Зареєструватися в Uber-таксі зараз це, можна сказати, майже нереально. Чому? Потрібно, по-перше, приїхавши в Нью-Йорк, ти не можеш просто сісти на таксі, ти повинен відівчитися в коледжі, відслухати тижневу лекцію зранку до вечора, потім здати екзамени, все прямо як в школі. Так, зачекай, тобто для того, щоб бути, це не просто отримати права як водій, це ще додатковий екзамен для додаткові, водія Убера. Так, додаткові права, це коштує грошей, приблизно біля $1000. Все про все. Навчання, всякі медкомісії, драгтести на наркотики, відбитки. Стає далі вибір. Потрібно на чомусь їздити. Варіантів тут зовсім небагато. Або брати машину в оренду вже з діючими номерами. Купити свою машину для таксі ми можемо лише ось в такому форматі. Тобто ти купила машину? Так. Ця машина має бути обладнана для інвалідів, для заїзду інвалідним візком. У тебе тут є знак, да? Так? Інвалідний. У мене тут є знаки зі всіх сторін, так. І ця машина, вона ось так от порізана для... Ось так. О, Бог. Для заїзду інвалідним візком, потім воно закривається, багажник закривається, і ми можемо перевозити інвалідів. Оце от великий плюс Америки. Я завжди, от єдине, що мені тут подобається, тут дбають про старих, літніх і немічних хворих людей. Для них тут є всі умови. Бордюри, машини, супроводжуючий персонал, лікування. Коротше, на старості тут можна жити. Тобто, якщо вона не обладнана для інвалідів, ти працювати таксі не ти можеш? Ти не отримаєш номера для таксі. Все, ця лавочка на даний момент закрита, тому що ринок перенасичений водіями, а люди так само і в Америці, не тільки в Україні, і в Європі, теж стали менше заробляти грошей, стало складніше економічне життя. І пасажирів є зараз набагато менше, ніж водіїв. Тому літній період нас взагалі випускав Uber працювати лише 2 години зранку і 2 години вечором, а цілий день ми мусили сидіти вдома, тому що нема роботи. Так, друзі, хочу просто показати вам ось таких таксі без водія. Це таксі без водія. Їх дуже багато тут в Сан-Франциско. Зараз хочу заглянути, що це правда. Так, водія нема. Попереду сидить просто чоловік. Ай, бачите, це такий додаток Waymo. Waymo називається. Я його скачала.
і хочу викликати машинку, так, що це буде коштувати $13. Ми їдемо тут недалечко, до речі. 5 хвилин, 10 хвилин. Не чекати 12 хвилин, ну не так мало, але я так розумію, що машин може не так вже й багато. Так, він десь приїхав. А де він? Щось я не бачу. О, о, боже, реально дуже дивно. Блін, ну реально. Я, знаєте, я на ви з цією технікою. Добре, відкриваю. Що робити? Unlock. О, дивіться. Unlock. Відкриваю. О, поїхали. Ну що, мій перший райд. Жінка. Щось говорить жіночим голосом. Ну, привіт. Офігеть. Офігеть, я в шоці, коротше. Натискаю, боже. Ну, чесно, мені трішки моторошно. У мене зараз якась паніка. Боже, ви подивіться, ніби я... Пристігнутись. Ага, окей, окей, я пристягуюсь, тихо-тихо. Блядь, реально якась країна роботів. Я перепрошую. Ні, ну ви просто подивіться, ну реально ну, нема нікого. Я не хочу жити в світі роботів. І та яких, ну да, ну це, ну, я не за цей технічний, я така, знаєте. Ну, мені страшно, чесно скажу, мені так дуже дивно. І ну, тут дуже такий рух в Сан-Франциско, тут не розумієш, коли повертати. Тобто, коли ти перше під'їжджаєш до перехрестя, тут немає ні головної, ні другорядної полоси. Коли ти... Боже, дивіться, ось перехрестя, він повертає, ну, нікого не було тут, він чи вона. Але просто дуже страшно, коли ти під'їжджаєш до перехрестя, хто перший під'їхав, той... І правий, той має і проїхати перехрестя. Але як ця машина розуміє, що ну, там хтось є або нема? Ну, я не знаю, в мене шок. Дівчата, як ви? Давайте, я хочу ваші враження відзняти. Та теж цікаво, мені насправді якось подобається. Я вражена, це дуже незвичайно. Такого ніде ще поки по Америці, крім Каліфорнії, немає. Це тільки Сан-Франциско і Лос-Анджелес. Ми перші. Саш, ти як? Я чисто, для мене такий культурний шок, я завжди це називаю. Ну це прикольно. Прикольно, але я погоджуюся, що я теж боюся, чим далі. Ми що, літати далі будемо? Да, давайте літати. Машини, таксі. Добре, що ми будемо літати, але знаєш, роботи можуть взагалі нас витиснути з цього світу. А от просто хочу показати, от зараз ми під'їдемо до перехрестя. Ну добре, тут світлофор. Я розумію, що ця машина якось відчуває ці світлофори, це зрозуміло. Але якщо нема світлофора, то коли ти під'їжджаєш до перехрестя, хто перший, той і їде. Боже, тут ще от дивіться, які дороги. І це ще ми донизу ж спускаємося потрошку. Так, боже, дивіться, тут включився цей. Це якесь просто... А що він робить? Не пропустив його. Хто не пропустив? Цей не пропустив цю машину. Не пропустив робота? Так. Тільки що було дуже небезпечно. Машина одна, вони ніби як не стикнулися тільки що. Їде дуже обережно, я б сказала. Але не так, що вже повільно. Тобто ти, як він, да, там трішки навіть підрізає машинки. Розумний робот. О, дивіться, он ще на перехресті, ще одна машина. Коротше, це просто, знаєте, як захоплення. Захоплення роботами цього світу. Я проти, я не хочу. Це якось можна зупинити? Дівчата. А можна, як ви думаєте, щось подивитися тут? Права. Водія. Тут іншуренс, страховка. А, що, типу, без цього? Да, без водійні без водіння. Ага, тобто всі... Божечки, я не можу, все воно так якось повертає, що мені реально аж страшно. Дивіться, якщо мені потрібна допомога, ось в цьому додатку, може, от... О май гад! Ні, ну це було так дуже незвично, незвично. Особливо, коли попереду сидиш і бачиш, що цей руль, який сам по собі якось крутиться. Добре, тут можна в додатку про допомогу попросити. Ой, можна музику цікаво. На всю машину включити і тут паті хаусу зробити. А де? Ні, ну це дзен. Ні, це знаєте,
космос якийсь. Космічна музика ще й підкреслює. От дивіться, якраз було без світлофору. Я не знаю, як просто пощастило, що не було ніяких машин. Все. Дякуємо. Ну що, друзі, що я вам скажу? Ну цікавий досвід, дуже цікавий, дуже незвично. Але я не готова до цього технічного прогресу. Ну це дуже дивно. Дивіться, вона не їде. О, все, тільки я відійшла, поїхала, да? Їде? Поїхала. Просто сама поїхала. Але було непогано. Атракціон. Але попри все, професія таксиста була і є затребуваною. У 2022 році в Штатах налічувалося близько 300 тисяч таксистів. До речі, 80% серед них – це жінки. Мені здається, цей відсоток набагато більший, ніж у нас в Україні. Бо, як не дивно, в Америці ця робота не вважається якоюсь особливо небезпечною. Серед плюсів – таксування, гнучкий графік роботи та чайові. А от мінуси досить суттєві. Ну, по-перше, нестабільний, тобто непередбачуваний заробіток, який залежить і від сезону, і від часу доби. І взагалі конкуренція в цій галузі висока, бо для приїжджих це одна з небагатьох робіт із відносно легким входом. Ще один мінус – збитий режим сну, бо робота передбачає і нічні зміни, і ранні підйоми. Які обмеження? Відсутність судимостей та кримінального бекграунду. Це тут перевіряють у більшості штатів. Знання міста і англійська – це, звісно, бажано, але не обов'язково. Ну і врахуйте, що звичайна автостраховка може не підійти для роботи в таксі. Її треба погоджувати. Дивіться, така машина, наприклад, коштує без переобладнання приблизно біля 15 тисяч доларів. Угу. Так? Для того, щоб її переобладнати, це коштує ще 15 тисяч доларів. Лише оцей механізм, який треба потім зареєструвати, і ти завдяки йому отримуєш ось ці от номера. Ого, для я не думала, таксі. Що це така складна система. Тому не всім новоприбулим таке підходить. Угу. Так? І є... Ти тому сказати, зі старту витратила 30 тисяч. 35 тисяч доларів. 35 тисяч доларів, плюс так, права так, ще отримати. Плюс оці права тисячі. Ще отримати, так, так, так. Так, так. Воно і... того вартує? А варіантів інших немає. Ви розумієте, в чому діло? Mm-hmm. От пройшов рік, так? Я цю машину виплатила. Я вже цю машину нічого не винна. Ага. Ця історія, як я купляла цю машину, це взагалі теж дуже унікальна історія. Мене могли кинути і на гроші, і на все інше. Але я тоді була в такому стані, що в мене варіантів навіть не було. Але якщо можна, я присяду, бо це ще один мінус сидячої роботи в таксі. Проблеми зі спиною. Mm-hmm. Ну, не всіх, але ну, так. Ти говорила про те, що тобі зараз ти їдеш на МРТ. Так, ну, так, щоб так. Зрозуміти, в чому проблема. Тому що я сама, знаєш, я як почала багато їсти, я ж така, ну, активна, але коли так от сидиш, ти більше зараз, знаєш, я там з тімою їжу, там, то в школу, і я просто дуже багато сиджу. І в мене теж, знаєш, я відчуваю, але я уявляю, скільки ти працюєш. Я це потім розкажу. Mm-hmm. Я розкажу спочатку історію, як я купила цей автомобіль. Теж мені допоміг Фейсбук. Я побачила оголошення в Фейсбуці, що людина російськомовна продає автомобіль. Так? Він коштує там 35 тисяч. Ну, 35 тисяч в мене немає. У мене є те, що я привезла з собою, з якихось збережень, приблизно десь біля 15 тисяч доларів в мене було. Так? Але я думаю, ну, спробую. Телефоную я до цієї людини, він виявився з Києва, він теж працює на таксі, я з ним зустрілася, подивилася машину з майстром. Окей, питання в грошах. Я до нього підходжу і кажу, Володь, кажу, отака от ситуація, маю 15 тисяч доларів, а машина коштує 35. Давайте якось домовимося. От банк мені кредит не дає, тому що я новоприбула, документів ніяких, заробітків ніяких, таксів не платила, поручителя в мене немає, тому що деякі мої родичі відмовилися поручитися за те, що я платіспроміжна, бо мали якийсь, можливо, негативний досвід в минулому. І кажу, давайте я вам 15 тисяч доларів дам, а всю іншу суму, там 20 тисяч, ми розділимо там на рік часу, і я кожного тижня буду платити вам по 500 доларів. Отак, як кредит в банку, тільки окей. Він каже, добре, але машину я на тебе не переписую, машина залишається на ньому, ти мені даєш гроші, я,
і виплачую кожного тижня по $500, в місяць там $2000. Я, не маючи тоді ще акаунту Uber, маю тільки Lyft акаунт, він теж тут є, Lyft, таксі також. Підписую з ним документи, які, в принципі, не мають ніякої юридичної сили, тому що машина на ньому. І коли мій срок, там, я виплачу всі гроші, ця машина все одно буде записана на ньому, так? Тому що перепише він машину тільки, коли я повністю розрахуюся. Я довірилась людині, розумієте, так? Даючи йому гроші, виплачуючи йому по $2000 кожного місяця. І на кінець-то, коли рік пройшов, коли я виплатила цю машину і прийшла до цього Володі, і кажу: «Володь, ну давай перепишемо її вже на мене». Слава Богу, цей хлопець виявився досить порядним, щоб не кинути мене на мої гроші. Він без проблем переписав мої гроші, переписав цю машину на мене. Ну, суть ви зрозуміли, так? Я виплачувала за автомобіль, який мені не належав, так? Капець, і в будь-який момент це все могло накритися і закінчитись для мене погано. І я йому якийсь, з якоїсь своєї сторони теж оплатила, тому що це дорослий чоловік, років 50, який проживає в Нью-Йорку вже довший час, він був самотнім. І я його познайомила потім з його теперішньою жінкою, дівчиною. Короче, ти ще й купідон. Я ще й получилася свахою, так. І він теж мені потім сказав: «Оль, ну напевно мені тебе теж Бог послав». Прикольно. Так що ми в Фейсбуці отак випадково зустрілися, познайомилися. Я маю автомобіль, а він має кохану дівчину. І знаєте, для людей, які хочуть працювати на Uber в Нью-Йорку, не все так погано в тому плані, що вам обов'язково треба купити свій автомобіль. Ви можете орендувати автомобіль, розумієте? Є багато фірм, от є ви, да? Ви можете орендувати автомобіль на фірмі, він приблизно буде коштувати $500, отакий автомобіль в тиждень. Це $2000 в місяць. Так. І вас більше нічого не обходить. Ні ремонт, ні страхівка, ні купівля коліс, нічого. Ви платите $500 в тиждень і ви працюєте. Це важко. Але я ж платила $2000, коли я виплачувала цей автомобіль, так? Тому це реально. Uh-huh. Тому, в принципі, ви теж можете попробувати. Плюс депозит за те, що ви не пошкодите автомобіль. Uh-huh. Тому це приблизно біля $2000 вам обійдеться. Але саме великий мінус в тому, що на даний момент Uber не відкриває акаунти. І навіть якщо ти будеш мати TLC Driver License, ти будеш мати автомобіль, але в тебе немає діючого акаунта, тому зараз просто без відкритого акаунту Uber або Lyft нема про що говорити. Я правильно розумію, що дуже великий попит так. на... Тобто дуже багато водіїв. Так. Mm-hmm. Але одна фішка є в чому. Якщо ви живете десь в Мічигані там, чи ще десь, ви можете відкрити Uber там. І вже коли ви приїдете сюди, він вас буде дійсним. І тоді ви просто поміняєте локацію у оператора Uber. Mm-hmm. Отакий варіант можливий. Mm-hmm. Не 100%, але він можливий. Розкажи мені, будь ласка, тоді про свій графік роботи. Чи так просто працювати на Uber, як, знаєш, здається, сів і поїхав, там взяв. Наскільки це безпечно і скільки можна на цьому заробити? Дивіться, хлопцям це простіше, так? Тому що хлопець не має обов'язків прання, готування, прибирання, діти. Так? Це все на жінці. Тому він зранку вийшов на роботу, працює енну кількість годин там для потрібного йому заробітку, і більше його нічого в цьому житті не обходить. Так? І прийти додому, де все наготовлено, там, угу. і цей. Жінкою тут трошки складніше, так? Тому що я і мама, і тато, і домогосподарка, і все разом взяти. Так? Там, дитина в школу, зі школи, гуртки, якісь інші міроприємства, ну і на себе. Обов'язково не забувати про те, що ти все ж таки тут залишаєшся жінкою, так? І незважаючи на всі ці труднощі і величезний робочий графік і завантаженість, не можна про це забувати, тому що багато людей про це забувають тут. Як я працюю? Час пік в таксі, як і в Україні, як і в будь-якій країні світу, це ранковий, коли школа, робота, садки, і вечірній, коли повертаються з цих всіх мероприємств, так? І, звичайно, вихідні дні, вечірні, коли люди десь відпочивають, там якісь кафе, ресторани, бари, там кіно і тому подібне. Тому
тут приказка, хто рано встає, тому Бог дає, дуже актуальна, так? Угу. Починаємо ми свій день о 5 ранку. О 5 ранку і час пік десь до 10 ранку. Потім я після 10-11 йшла додому, в основному робила якісь домашні справи, там зустрічала дочку зі школи, там готувала, і вечором в годині 4 я знову виходила на роботу, так? І приблизно до години 11-12 ночі я працювала, так? Зараз, коли дочка стала вже більш-менш самостійною, то я просто виходжу в годині 6 ранку, і до вечора, до 12-ї я працюю. Сумарно, виходить, 16-18 годин в день. Угу. За цей час, наприклад, вчора я за цей час від 6-ї ранку до 12-ї ночі, ну, можливо, до 11-ї, я наїздила, це не заробила, наїздила десь біля 400-450 доларів. Від цього заробітку ви ще відніміть платні дороги. Тому що... Ага, тобто це зароблені гроші, 400 доларів за 16 годин. Так. Так, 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 так. Добре. Ми віднімаємо пальне, величезно дорогу страхівку на авто. Вона зараз у мене коштує 600 доларів, а перший рік, як ми новоприбулі, без досвіду водіння в Америці, вона коштувала 1000 доларів на цей автомобіль. Кожних півроку ми проходимо драг-тест на наркотики. Ми проходимо не тільки просту поліцейську інспекцію автомобіля, ми ще й проходимо TLC-інспекцію автомобіля. Це теж окремі витрати. Ну, заміна масла тут раз в місяць, це навіть деколи не вистачає, так? Ну, тому що машина багато наїжджає. І ресурс машини, звичайно, не безкінечний, так? Її потрібно ремонтувати, як не одне, то друге, то третє, то п'яте. І відніміть ще від цих 400-500 доларів в день зароблених ще оці всі витрати. Тому, якщо підвести загальний підсумок, для новоприбулих окей, але не зупиняйтеся на цьому, не засиджуйтесь на цьому місці, тому що нічого доброго в цьому немає. Ні для здоров'я, а це ще повна деградація, тому що ти сидиш сама в автомобілі, пасажири в основному з тобою не спілкуються або хочуть сказати щось погане, так? Всі тут в Нью-Йорку забігані, всі бізі, телефони, комп'ютери. Пасажири – це вони окремо, ти окремо. І ти просто деградуєш в цьому автомобілі. Є в мене знайомі, які тут працюють по 10, по 15 років, і в голові вони хочуть щось поміняти, але їм вже, знаєте, і не хочеться. А вже так хай буде, можна собі там... колись не вийти на роботу, колись там ще там щось, тому кому що підходить. Що ж по грошах в сухому підсумку? Взагалі середня зарплатня найманого робітника в США складає 54 тисячі доларів на рік. І виделка така, що, наприклад, в заможному штаті Вашингтон це може бути 80 тисяч доларів на рік, а в скромній Південній Кароліні – 52 тисячі доларів. А яка ж зарплатня таксиста? Менше, аніж 50 тисяч доларів на рік. І на місяць десь в середньому від 3 до 6 тисяч доларів. Але треба врахувати те, що робота така, що ти працюєш 5 днів на тиждень, 10-12 годин. Давайте чітко по фактах. Водії зазвичай заявляють, що їхній середній дохід в таксі – це 25-30 доларів на годину. Але після врахування витрат на пальне, на парковку, на платні дороги та обслуговування тачки, яка, ну повірте, на американських дорогах буде вбиватися тільки так, залишається десь 20 доларів на годину. За менш оптимістичними підрахунками водій взагалі може отримувати 12-14 доларів на годину. Але повірте, це легше, аніж, скажімо, працювати на будівництві або це робота на траку, де ти тижнями можеш не бути вдома. Таксистом, щоб тут бути, треба мати дуже сильні нерви. Так? Я не знаю, як культурно сказати, бути пофігістичним, не звертати увагу на різні національності, на різний колір шкіри, на забаганки пасажирів, які інколи думають, що вони... там Господь Бог, і ти їх везеш, і все їм зобов'язаний, так? На п'яних і неадекватних людей, якихось таких кримінальних чи ще там якихось там інших випадків немає, в принципі. Тому що людей перевіряють, там
приєднаний їх банківський акаунт, якась мінімальна таки все ж таки безпека є. Тільки переналаштовувала камери, і Оля каже, що дуже набрала кілограмів так, тут, мабуть, через стрес, так. Через інші продукти, да? Чесно кажучи, я не знаю, але у мене тут рот не закривався на самому початку, якщо сидяча чесно. Робота. Сидяча робота, так, їжа. На доставці той фастфуд розвозила, не було часу поїхати додому там поїсти, їла от цю всю гадость їхню. І ну, плюс 10 дуже швидко, менше, ніж за рік, напевно. Що. Так що велике застереження для всіх, акуратно тут з їжею, тому що хліб, м'ясо і все інше тут зовсім не таке, як в нас. Воно страшне для фігури. Ну, я вже скинула, це вже я така, як я була. Ти живеш от в такому будинку. Насправді, я до того, як приїхала, я жила от плюс-мінус в такому трьохповерховому. От скажи, скільки коштує тут житло, скільки ви винаймаєте, скільки кімнати? Тут три бедрум, три кімнати і великий лівінг-рум. Один санвузол, так? Він коштує $2,500 в місяць, плюс комунальні послуги. Комунальні послуги тут доволі дорого получаються, тому що у кожній кімнаті по кондиціонеру, а зимою у кожній кімнаті по обігрівачу. Тому що квартира ця зроблена з картону, я не знаю, з чого її роблять. Коли жарко, то жарко, коли холодно, то холодно. Угу. Так? Це приблизно десь біля $400 виходить комунальні послуги. Плюс інтернет, плюс це. В загальному от виходить десь біля $3000 в місяць. Плюсів немає жодного. От чесно скажу, нема жодного плюса. Єдине, що тобі не падає на голову сніг, там дощ, і ти маєш де переночувати. Але в Америці люди дуже мало часу проводять в своїх квартирах. В основному це робота, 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 робота. Угу. Ми тут як роботи запрограмовані. Мінуси, розказати мінуси. Угу. Антисанітарія в плані того, що Нью-Йорк перенасичений тараканами, мишами, крисами і іншою всякою іншою живністю, яку я ще навіть не знаю, як називається. І вивезти її дуже важко, тому що навіть якщо ти в себе виведеш їх, то знизу прилізуть від сусідів. Власне, ось і метро, де ти поряд живеш. Звісне, да? Я трішки далі, мені метро взагалі не чудно. Але я так розумію, що коли ти тут живеш постійно, у нас тебе? Вікна спальні моєї якраз виходять на метро, то без закритих вікон то важко спати вночі. Але після 16-18 годин робочих ти вже не відволікаєшся, так? Сплю, як має бути, так, так. Ну, насправді, райончик, де ми от з тобою живемо, це такий гетто. Тут я знаю багато соціальних будиночків, і там краще не ходити. Дуже багато, знаєш, це як ботинки, як взуття отак перекидають через оці проводи електричні. Це означає, що це наркотики. Я вже тут читала, так, багато версій дуже мені багато розказано. Так, так. Чому взуття на кабелях електромережі? Це такий знак, що тут так можна десь знайти. А про соціальні будиночки. От, будь ласка, оце все. Я б туди не хотіла. І коли я вже зняла тут квартиру, і потім мені розказали, що там весь цілий квартал неблагополучний, м'яко кажучи, дуже я хвилювалася. Ну, але зараз стараємося просто там не ходити, щоб діти не ходили, не гуляли пішки. Та й тим більше тут і гуляти нема де, якщо чесно сказати. Тут в основному китайці. От я хотіла запитати, хто так в тебе сусіди? Китайці. Угу. То вони такі роботяги, не дуже чистоплотні, але принаймні не буйні, не крикливі і не страшні. Що мене може відвернути від Америки, оце постійно я переживаю, я постійно на телефоні, дочка йде в школу, коли вийшла, коли прийшла, оце локація, я дивлюся, дома страшно залишати саму, а мушу залишати, тому що працювати мушу. І оце питання безпеки для дітей. Для мене це тут, я думаю, що це не проблема, яку не вирішують. Угу. Це катастрофа, тому що кожна мама, в мене крім дітей нікого не залишилося, тому не знаю.
я з цим живу, і всі тут з цим живуть. Напевно, що і покладаємося на Бога, що все буде добре і закінчиться все благополучно. Тому що що школа, що гуляти, що цей криміналу тут. О Боже, ми стільки в Україні не бачили. Розкажи, чим ти займалася в Україні? Що було твоєю професією от до війни, до приїзду сюди в Америку? Я пробувала працювати на роботах на когось, так? Я працювала адміністратором на АЗС БРСМ, займалася їхніми продуктовими магазинами. Я пробувала років два працювати в епіцентрі. Основна моя діяльність протягом всього мого життя – це в мене були магазини одягу. Спочатку це був стоковий одяг, а потім я їздила по Європі, по аутлетах. Щось ексклюзивне шукала і продавала це в себе в магазині. І мала продукти теж з Європи. Олю, я знаю, що насправді для тебе повномасштабна війна почалася. В тебе захворіла мама, в тебе був хворий тато. І ти можеш сказати, що на початку повномасштабної війни просто втратила своїх батьків. Так. Через місяць після початку війни померла моя мама. І через рік після мами пішов тато, який міг ще теж жити довго і щасливо, ну, можливо, не так щасливо, але жити, але він просто пішов за мамою. От він вже не хотів без мами жити і цей. Тому в мене нема нікого, тільки я, мої діти і собака. Все. Так? І спілкуйтеся зі своєю мамою, проводьте з нею більше часу. Приділяйте їй свої емоції і не дай Боже вам ближніх 50 років відчути, що таке бути без неї. От це єдине, що скажу, да. І тому я вам скажу тако, якби моя мама була жива, ця війна мені би не була такою страшною. А так я до сих пір не навчилася жити без неї. І я дуже часто дякую, прошу в неї вибачення за те, що мама, вибач, що я стараюся тебе рідко згадувати, бо коли я тебе згадую, я вже потім не можу ні працювати, ні творити, ні думати, ні займатися якимись справами і всім іншим. Тому так. Але вона померла через хворобу, правильно? Не через воєнні дії. Ви знаєте, напевно, що це все можливо в совокупності. Моя мама ніколи не жалілася, розумієте? Але можливо, коли почалася війна, вони залишилися там. Дома я забрала дітей, можливо, це теж на неї вплинуло, але вона казала, діти, їдьте, бо так краще, розумієте, там, наприклад. Їхати вони не хотіли, бо як всі старші люди, ви самі знаєте, вони не дуже хочуть там цей. І тим більше, ми не мали куди їхати, бо я їхала наобум, розумієте, як і більшість людей в нашій країні. Зараз я розумію, як би було круто, я би могла маму свою забрати сюди, або могла би їй якісь там 100, 200, 300, 400 доларів відправляти туди, і вона би була щаслива, і наскільки це було би помічне їй там, але це все вже не актуально. Ти живеш тут з дітьми, тягнеш все життя сама? Ні. Трошки старша донька допомагає, тому що вона ходить на роботу і якусь частину орендної плати вона платить. Угу. Тому що самому дуже-дуже-дуже-дуже складно. Тому дякуючи своїй доці, я теж інколи маю вихідні. Це скільки їй? Скільки старше? 23. А молодший? 12. От виповнилось, так. Так. Коли вже мій тім буде працювати? Буде мені допомагати. Так, добре. Скоро, дуже скоро. Я мрію скоріше цю кар'єру таксиста закінчити і почати щось нове. А що нове? Це я планую в своїх неповних 45 років йти вчитися в коледж. Тому що маючи освіту в Америці, це не так, як в Україні. Маючи освіту, це не означає, що ти маєш роботу. Маючи освіту в Америці, ти будеш мати роботу, яка буде набагато краще оплачуватися, ніж робота в таксі. Там чи бебі-сітер, чи комотен, чи ще щось. Тому я почала шукати коледжі для навчання моєї старшої дочки і вирішила заодне і з нею також піти вчитися. Тому зараз ми подали документи. Я ще не знаю, на яку професію. Можливо, я повністю перекваліфікуюся, тому що все, що з медициною тут зв'язано, все гарно оплачується. Ми подали всі документи. Обов'язково, що дуже важливо, для українців, які по ЮФУ,
майже у 90% навчання безкоштовне. Його оплачує держава. Ми отримуємо якісь гранти, і ти можеш вивчитися в Нью-Йорку без грошей. Угу. Ось так от. Тому я не можу не скористатися цим моментом, і я також піду вчитися. Дуже довго думала, може мені запізно, може ми там ще. Наш український менталітет, в 45 років тебе вже ніхто на роботу не бере. Але я вирішила, я спробую. Чи вдасться мені це? Можливо, це буде другим випуском так, це нашої зустрічі. Так, так. Тому поки що ми от в очікуванні розгляду наших документів у коледж навчанні. Але лише в Нью-Йорку, що немаловажно, ти заробляєш водієм набагато більше грошей, ніж в будь-якому штаті по всій Америці. Для прикладу, якщо я беру в Нью-Йорку, в Манхеттені замовлення в сусідній штат, в аеропорт, в Нью-Джерсі, це коштує приблизно $70. Якщо ви ту саму відстань замовляєте з Нью-Джерсі в Нью-Йорк, вам оплачують $30. Тут розцінка для пасажирів в Нью-Йорку в 3 рази, а можливо і в 4, дорожча, ніж розцінка в Нью-Джерсі або в будь-якому іншому штаті Америки. Угу. Тому і люди їдуть сюди працювати на таксі, тому що якщо тут ти заробляєш $100, то в Чикаго, в Філадельфії ти заробляєш 35. Дивись, оця заробітна платня там $400-500 за 16 годин. Це вже Uber собі частину забирає? Це, я не знаю, що Uber собі забирає. А, тобто це все твої гроші, так, їх витрачаєш, звичайно, на пальне, так, на платну дорогу це все ти витрачаєш, так, так, там на ремонт машини, звичайно, все твої розтрати. Ні, дивіться, платну дорогу оплачує пасажир, але він в мене в загальній сумі показаний просто, розумієте? Ніби я її не плачу зі свого карману, пасажир платить. Якщо чистимо, скільки це? $300 плюс-мінус, отак от якщо порахувати? Так, я думаю, що але це 16 годин роботи. Так. Так, за кермом, нон-стоп, просто так, без сна. Ну, це капець. Добре, ти працювала на доставці, теж на Uber. Наскільки це класний дохід, наскільки простіше, в чому різниця? По-перше, знаєте, який великий плюс? Ти рухаєшся. Вийшов, зайшов на поверх, з поверха, а тут ти вже як сядеш, чесно казати. Інколи, по-перше, між пасажирами немає проміжків, да? Що ти не встигаєш там вийти в туалет, там ще там щось, ще там щось. Але заробіток набагато менше, тому що доставка коштує $6, $5, $7, розумієте? А тут є суми і 30, і 40, і 50. От. На доставці тобі ніхто не дасть $30 за якусь доставку. Доставка – це копійки вам оплачується. І треба дуже багато доставок зробити, щоб $200, наприклад, день заробити. Розумієте, в чому діло? Тобто скільки доставок треба зробити, щоб $200? Ну, 15. 15. Так, це ж треба добратися якось. Так, так. А ще треба утримати замовлення на доставку, тому що не означає, що ти вийшла на роботу і є робота, розумієте? Ти сидиш в машині і роботи може не бути. Але це і на доставці, і на таксі так. Це без різниці. Так. Питання безпеки. Я так розумію, що доставка – це безпечніше. Ти передав, ти не стикаєшся з клієнтом. Так. Буквально там секунда передав ту доставку. Я майже це... клієнтів не бачила. Коли ти за кермом, це Нью-Йорк, це Америка, всяке бувало. Розкажи про найнебезпечніші ситуації, найкурйозніші. От що було? Не було. Не маю чим похвастатися і, можливо, дякуючи Богу, що нічого не було. Я стараюся першим ділом не працювати вночі, так? Тому що самі великі такі, це не попадалося мені якихось таких ситуацій, щоб там розказати якусь там страшну історію. І дай Боже, щоб вони мені не попадалися і в подальшому. Так що, в принципі, п'яні, неадекватні, там матюкали, там щось їм не подобалося, там міняли там маршрут, ще там щось, але нічого такого не було. Розкажи мені, що в тебе з документами? А з документами все було, як і у всіх нас тут, так? You for you, welcome to America, приїхали ми сюди, знайшовши спонсора. Це теж якесь послання з небес. Цей хлопець, який допоміг нам з документами, до сих пір його ніколи не бачила, але вдячна йому за можливість побувати тут і жити тут зі своїми дітьми наразі, тому що варіантів у нас зараз для життя небагато. Якраз
Юфую моє термін перший, це там на 2 роки нам дають, закінчується, і ошарашили мене такою новиною. Ви виграли зелену карту. Я думаю, якийсь розвод. Але зачекай, ти подавалася на лотерею? Подавалася, так. Тобто так. Ти подала документ лотерею і забула? Так, і забула. Mm-hmm. Так. Ми відправили ті документи, оплатили вже все. Це коштує грошей теж тут офіційно. Оплатили це все, і ми чекаємо співбесіди. Залишився останній тиждень до можливості бути викликаним на співбесіду. І мене викликають в передостанній день. Всі документи їй підходять, офіцеру, з яким ми на співбесіді. Але вона каже, я не можу вам дати грін-карту, бо у вас на рахунку має бути 25 тисяч доларів. Або у вас знову повинен бути поручитель, який за вас поручиться. Не знаю, по якій причині. Через те, що я одинока з 2 дітьми. Чи, коротше, захотіли грошей, що я платіспроможна. Для чого на грін-карту таке, не знаю. Ніхто такого не чув ніколи. Але каже, у вас проблема в тому, що вам це треба вже. От через 2 години ми зачиняємося. Якщо ви це сьогодні мені бумажку мені не дасте, то ви завтра ви вже не отримаєте, бо вже фініш, все, закінчується цей розіграш. А де ж я візьму 25 тисяч за 2 години? В Нью-Йорку. Відпадає цей варіант. Спонсор. Дзвоню до того свого спонсора, який мене сюди закликав. Він каже, я готовий, але я в рейсі, я там треба форми позаповняти. Ну, каже, завтра. Ну, завтра мені теж не підходить. І знову таки на допомогу приходить мій друг з Філадельфії, який мене тут зустрів з дітьми, допоміг там і каже, нема питань, я тобі все зроблю. Він все зробив за годину часу, за все підписався, поручився, я заносити ті документи туди, в імміграційну службу, а там закрито. Закрито. Я ходжу кругами, а це така велика будівля, як, певно, наш цілий мікрорайон в Тернополі. І все закрито, і воротами, огорожею такою желізною обгорожено. Я підходжу до охоронців, кажу, мені треба туди попасти. Каже, ні, все, клоузет, закрито. Підходжу до іншого охоронця, ще до одного охоронця. Якийсь один охоронець попався, я кажу, будь ласка, мені треба туди зайти. Він каже, я кажу, я знаю, що там закрито. Він каже, то йди стукай. Я кажу, я не можу там постукати, бо огорожею металевою все закрито. Він каже, то ламай її. А там купа охорони, купа всього, ви розумієте? Імміграційна служба в центрі Нью-Йорка, в Манхеттені. А Оля що? Оля знає, що якщо вона не перелізе через ці ворота, то все, ніяких варіантів. Ніякої грін-карти. Ніякої грін-карти. Але якщо лізти в імміграційну службу через отакі от ворота, то теж можуть тебе по голові не погладити. І дебартувати, і все, що хочеш. Коротше, якось я ті ворота перелізла. Але самі двері закриті. Ну, стукала я, стукала, охоронці мені відкрили. Все ж таки, я кажу, остання надія, остання година. Каже, ми вже закриті. Кажу, вона мене чекає. Ну, окей, вони мене пустили. Приходжу я туди, а цього офіцера вже нема на роботі. Коротше, я ці документи, які принесла, варіантів в мене нема. Там вже все темно, все закрито. Я залишаю просто на рецепції, так, наприклад. І думаю, ну якщо написала для такого-то офіцера, від такої-то, будь ласка. Коротше, я не знаю, яке це чудо сталося, але все ж таки, напевно, ці документи їй попали в руки на наступний робочий день. А може вона вже без тих документів мені поставила дозвіл. Ну, коротше... Власне, ти з грін-картою. Так, я з грін-картою, супер. І моя молодша дочка теж. Єдине, що старша залишилася без грін-карти, тому що вперше в житті вона вже тоді стала повнолітньою, і вона подавалася окремим кейсом. Її кейс не виграв, а лише я і молодша дочка. Угу. Так, то тепер питання буде... Воз'єднання. Воз'єднання, але це все морока, купа років. Якщо ми будемо воз'єднуватися зараз, а вона не одружена, це приблизно 7 років. Але якщо вона одружиться за цих 7 років, це все анулюється. Треба все спочатку, а одружені діти потім ще 10 років мінімум. Будемо надіятися, що тим людям, які з ЮФУЮ, так, може, нам приймуть якийсь закон, що... Сумніваюся я, чесно. Я теж, а вдруг? Сьогодні ми з тобою зустрілися, це в тебе, можна сказати, такий перший вихідний. Ну, один, так. В тебе вихідних практично немає. Ти мені сказала, Аню, ось я просто хочу виспатись, сходити до лікаря.
так. Хоча просто зрозуміти, де я, в якому, да, в якому просторі, і запишемо інтерв'ю. Тобто, оце в тебе таке життя. Скільки воно так триває? Там вже рік, да, останній? Ну, більше вже виходить. Так, ні, та від приїзду в Америку зимою буде 2 роки і цей. Але, Ань, вихідних немає, але раз в 4-5 місяців я беру відпустку на тиждень. Я вже все ж таки відвідала тут Ніагарський водопад, я відвідала тут Флориду, там Майамі була, я була в Тампі. Знову ж таки, для цього нам вистачить грошей, так, якщо багато працювати. Але багато людей шкодують тих грошей і того часу, так? От вони заробили, о, я поставила на кубку там $3000. Ну як я можу на ці останні гроші поїхати в Майамі? Можеш? Я можу. Я можу поїхати відпочити за останні гроші, так? Тому що, якщо, не дай Боже, тут щось страшне станеться в Америці і потрібні будуть кошти, чи на лікування, чи на ще щось, мені тих $3000 ні в якій лікарні, навіть на огляд мінімальний, не вистачить, так? Тому що тут дуже дорого. Але у мене залишаться емоції, хоча б якісь, тому що якщо тут не їздити кудись і щось не бачити, чокнутись можна. Ну, ніхто не бачить, коли я плачу, правильно? А плачу. Плачеш тут? Плачу, так. Да. Частіше, ніж в Україні? Порівняно, в Україні я взагалі не плакала, так. Да? Тільки в якісь певні моменти свого життя там. Тут я наголошувала, ще коли раніше говорила, не можна жінці забути про те, що ти жінка. Тому що Америка тебе з'їсть в плані жіночності якоїсь. Я не особливо там жіночна взагалі була по життю. У мене немає плать, там, підборів, там, ще чогось там. Але таке елементарне там, відвідування косметолога раз в місяць, там, чи манікюр, чи цей. Ну, воно повинно бути і тут, і тільки від нас залежить, так, чи ми будемо це робити, чи ні. Нема часу, не вистачає грошей. Я вже навіть якось от на літо перестала робити манікюр. Думаю, нехай відпочинуть ті нігті, але це все таке, знаєте, не обман. Цей. Так, це все обман. Тут на манікюр ми заробимо. Але просто, опять ж таки, манікюр 2 години. До манікюра там доїхати звідти туди-сюди в загальному 4 години. А за 4 години ти уявляєш, як ти можеш виспатися вдома? Оце от треба себе постійно переборювати. І я завжди в цьому житті багато чого робила, коли не хочу. Там їздила в якісь подорожі, ну так ніби лінь, ну так грошей бракує там. Чи робила всі свої день народження, чи якісь свята. Мені мама казала, та Оль, та нема грошей, та на що ти то робиш? Кажу, мама, поки можу, доти роблю. Тому багато чого зроблено через силу, але це треба. Тому що не оглянувся, а вже 45, а потім не оглянешся, вже, дай Боже, 70 буде. А в 70, якщо мене вже спина в 45 болить, в 70 мене може боліти і тут, і там, і там. І я вже, може, десь там в голові буду хотіти, а вже не буде фізичної можливості. Тому обов'язково треба хоча б час від часу. А знаєте, як косметолога тут? Наприклад, ну ходила я до косметолога, там якась процедура коштує $150-200, так? Мінімум. Мінімум, так? Окей, є такі процедури, які мусить зробити косметолог. А зараз я на Брайтоні знайшла косметичну студію, школа, де навчають на косметологів. І їм постійно потрібні якісь моделі, так? І раз в тиждень, 2 рази в тиждень я там ходжу. Там. Вчора ходила на гідрофейшл, там, да? Ну вона нічого мені не зіпсує тим апаратом чи тими масками, які вона там мені наробить. Там, минулого тижня там, ходила там, на масаж лиця. Там. Ну так, вони на мені вчаться, але вже не повністю вчаться, бо вони вже щось трохи вміють. Я все-таки вважаю, що це теж як варіант може підійти для, як модель, для Америки. Так, але безкоштовно і теж нема часу. Потім думаю, Оля, ну якщо ти вже безкоштовно не підеш, то ти і за гроші тим більше не підеш. Ну якось отак от. Скажи, будь ласка, скільки тобі з 2 дітьми, з 1 собакою тут в Брукліні, в Нью-Йорку потрібно грошей на місяць? Скільки ти витрачаєш?
Можна я в голос порахую? Так, наприклад, так, 3 тисячі на квартиру, 1,5 тисячі на їжу. 4500. 4500. На автомобіль ми десь 1500, тому що в мене заправка виходить десь біля 600-700 доларів в тиждень. В тиждень? В тиждень. Так, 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 так. Рахуйте, ну 2000 це мінімум на заправку мені треба в місяць, плюс страхівка 650 доларів за автомобіль. Ну це вже скільки виходить? Я що, стільки заробляю? Ну, 7 десь ну, в середньому. І приблизно ж треба ще 1000 доларів, ну там, все одно якісь витрати є. То школа, то там волейбол дочку записала, то ми там, то якийсь ну, одяг купити елементарний там, ну, от так от десь от. Угу, угу. Ну да, десь 7-8 тисяч на так, місяць. Так, ну, так, да, так. Але знову ж таки, там на квартиру, то мені там дочка старша допомагає, да, якби, то це не а всі остальні витрати то особисто мої, так виходить. Чим старша дочка займається? Молодша вчиться в школі. Так, а старша працює в оптиці сейл менеджер. Так. Вона з самого першого тижня ми заповнили заявку, вона пішла на співбесіду, її взяли, і вона з першого дня там працює. Так. Угу. Але вона знає мову, правильно? Ні. Не знає? Ми знали мову приблизно одинаково, але вона трошечки це швидше далась вона їй. І ну, це ж вона працює в Брукліні, там російськомовне. Угу. А якщо англійськомовні якісь приходять американці, то є інші дівчата, які допоможуть. Але вже по своїй специфіці роботи вона вже, в принципі, все знає. Тому що всі питання в основному одинакові, угу. Так? Тому вона справляється. Ну, взяли ж її на роботу, да? Хоча угу. там була і англійська, і українська, і російська. Ну, обов'язковим, якби цей. Так що працює. Скажи, будь ласка, чи вистачає в тебе часу на особисте життя? Що з чоловіками? З чоловіками? Я розумію, що на побачення ти, мабуть, і не ходиш тут. Ну, знаєте, як побачення. Як моя коліжанка з Чикаго каже, Оль, ну починай ходити на побачення. Ну ж потрібно. Ну, починай ходити з американцями. По-перше, це англійську мову підтягнеш там, чи ще там щось. Було в мене пару спроб. Знаєте, як? Я сижу на побаченні там з людиною, так? І що я собі думаю? Блін, а скільки ж я грошей недозароблю? І я лишилася того ровера. Напевно, що треба все ж таки стати тут якось більш незалежним, так? Щоб думати про особисте життя. Поки що ця тема не актуальна для мене. Це ти розлучена, правильно? Так, так, угу. Так, так, так. Розуміла. Так. Але в твоєму випадку де знайомитись? На сайтах знайомств? Ну, в моєму випадку це точно, напевно, що там. Тому що я нікуди не ходжу, так? Там, я не ходжу в якісь на дискотеки, як колись там в молодості. Хоча я дивлюся зараз на свою доньку, і вона не ходить, хоч їй 23, тому що вона немає зранку часу на роботу, їй не, вже не хочеться, так? Там, десь в ресторани ходити, на їжа мені тут настільки не смачна, що те, що я приготую вдома, мені набагато смачніше. Дивись, як тут сміття збирають, як в Совєтському Союзі. Ану, от приїхала покажи. Машина, загрузили сміття. Угу. От як колись в нас було. Ти, до речі, знаєш, що ну, мусорщики вони заробляють тут непогані гроші. Я колись літер. Везла пасажира з аеропорту, і він пропрацював 10 років на мусорозбиральній машині. Зараз він живе в Флориді, на Майамі, купив свій будинок на пенсії. Гарно чоловік виглядає. І супер в нього життя. Я ж кажу. Тут люба робота. Чому я ж і кажу, що Uber – це не перспективно. Ти не отримаєш тут хорошу пенсію за цю роботу. Ти не отримуєш якісь хороші бенефіти. А на бенефітах живе вся Америка. Медична страхівка, якась допомога для дітей, там, ще там щось. Так? Тут найкраще працювати на місто. От на метро, на автобусі. Там, в лікарні, от все, що відноситься до держави і до міста. І тоді, пропрацювавши там енну кількість років, тебе буде дуже хороша пенсія. Це немало важливо. А з цією пенсією ти, в принципі, можеш і в Україні жити, і отримувати цю пенсію тут.
Тому то дуже важливо. Uber – це окей на тимчасово, але ніяких перспектив на майбутнє. А ми ж все одно колись зістаріємося, правильно? І про це думати теж потрібно. Я навіть хотіла піти на автобус працювати, тому що моя донька каже, що ті, що приходять до них в оптику, самі великі бенефіти мають, там страхівка все покриває, там ця страхівка стосується і всієї твоєї сім'ї. Ну, це дуже добре. Але не взяли мене, бо треба мати 3 роки стажу їзди в Америці. Якщо на Uber треба рік, то тут треба 3. Тому, ну, можливо, поки в мене буде 3 роки стажу, я знайду щось краще, ніж MTA, автобус. Олю, яка в тебе мрія? Я можу робити будь-що, лиш би це приносило вільний час і гроші. А не, я не хочу мільйон, але не маючи відпочинку. З віком я це стала дуже цінувати. Має бути, навіть якщо менше грошей, але рівномірно і відпочинку. Я не хочу, як в Америці, тут всі працюють, кар'єра, а потім бах, і життя закінчилося. Так? Я би хотіла суміщати роботу з відпочинком. Поки що про професію я ще не готова сказати, тому що це в процесі все тут. Так? Ми ж тут життя спочатку починаємо. А яка мрія? Все дуже просто і банально. Здорові, щасливі діти, і я біля них, тому що я в них одна, і вони потребують мене і в 30, і в 40, і в 50. І щоб закінчилося це все жахіття, що в нас ще й країні відбувається. Незалежно від того, чи буду я там жити, чи будуть в мене плани, пов'язані з нашою країною, Боже, нехай це все швидше закінчиться, тому що це жах. Ну, ти плануєш повертатися от так, от зараз реально оцінюючи взагалі свій складний шлях еміграції тут в Америці, і чи є якась можливість про те, що ти можеш повернутися в Україну? Ань, а ти плануєш повертатися? Це дуже складне питання. Це дуже складне питання. Я тобі так скажу, що просто переживши оцей процес, тобто ти тільки-но починаєш через 2 роки, тільки-но, як то кажуть, вигрібати. Знаєш, оце ти вже зрозумів, що таке документація, оці всі листи, оці всі біле. Тобто ти тільки почав в'їжджати, оце все. Країна вже змінилася наша, да? От, наприклад, завтра закінчується війна. І ти такий сидиш і думаєш, от що робити? І що? От, ти все, все сказала прям ідентично до того, як би хотіла це сказати я. І що? Я хочу додому, але дім вже не той, що був. По-перше, нема батьків. По-друге, а що там робити? Якщо тут я важко працююча, але мої діти ситі, взуті, вдіті, і я відпочиваю, я навіть не уявляю, що я можу робити зараз там. Я жахаюся від тих цін в гривнях, хоча я заробляю в доларах. Для мене це дорого. Навіть заробляючи тут, для мене дорого звучить це там. Тому дай Боже, щоби ця війна була не даремною, щоб воно стало все так, як має стати, щоб люди там жили, Боже, в прямому смислі цього слова жили, а не існували, щоб ці бабці нарахували копійки на пенсії, щоб, ну я не знаю, Америка теж має багато питань із лікуванням, із медициною, і в кожному пункті. Але якщо ти тут працюєш, ти заробляєш. Це все дуже складно. Але так вже є. У нас варіанту немає. У нас немає вибору. Тому ми мусимо. І ми ж українські жінки, правда? Тому ми можемо, і ми це зробимо. І все. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. А я тебе обійму, можна? Дякую.